Донецький «Шахтар» не залишається без підтримки у Львові. Навіть на матч з аутсайдером українського чемпіонату прийшли понад 3000 глядачів. На іграх Ліги чемпіонів арена Львів регулярно збирає аншлаги. Але не зникає тема Донбасу. Цього разу футболісти закликають допомагати переселенцям зі сходу України. Вимушеним переселенцем став і сам клуб. «Донбас-арена» – один з найдорожчих і найкрасивіших стадіонів у Європі, серйозно постраждав у результаті обстрілу. У фасад влучили кілька снарядів, а в жовтні від вибухової хвилі звалилася металева конструкція. Дівчинка, яка перебувала за декілька метрів від фасаду, що обвалився, вижила дивом. Зараз стадіон вже почали відновлювати, але у донецьких фанів «Шахтаря» немає надії побачити гру улюбленого клубу у себе вдома, а їздити в інші міста України вони не ризикують. Ми просто не хочемо ризикувати, їхати через блокпости. Ми ж не розуміємо і не знаємо, як звідти відреагують на проїзд нас з цієї території. Можуть вистрілити, можуть що завгодно зробити, тобто загинуть люди. Брати на себе відповідальність за перевезення ми особисто не хочемо. Стадіоні, коли це дійсно, коли ти на стадіоні, шум, багато людей, ти підтримуєш команду. Дома все одно не те. Ми дивимося, ми в курсі подій, але все одно не можемо бути настільки поряд з ними. Все одно ми не можемо бути якби настільки рядом з ними. Зараз серед уболівальників «Шахтаря» у фанатському секторі в основному жителі Західної України. Це останній матч футбольного клубу «Шахтар» у цьому сезоні. Після того, як Донбас перетворився на поле кривавої битви, донецькі футболісти переїхали сюди, до Львова. І цей стадіон перетворився для них на рідний дім. Або майже рідний дім. Тут відбувалися матчі Ліги чемпіонів і чемпіонату України. У Львові жовто-сині прапори України майорять поряд з червоно-чорними стягами націоналістів. Але тут не бачать протиріччя між патріотичними настроями і підтримкою клубу з Донбасу, регіону, в якому загинуло багато українських військових. Ми відносимося до того досить позитивно, тому що як для львів'ян, то це українська команда, і ми з задоволенням її підтримуємо і ходимо на футбол. У мене претензій немає. Я до від футболу далеко, я в принципі є. Якщо вони орендують, якщо вони все по закону, то чого ні? Будь-яка країна поділена на північ, на південь, захід, схід, то природа, то є географія. У нас немає в Україні востоку, в нас є області і все. Футболісти «Шахтаря», які зараз живуть і тренуються в Києві, відчувають себе комфортно і у Львові, але не приховують, що хочуть повернутися в рідне місто на рідний стадіон. Ми, по-перше, професіонали. Це наша справа, наша улюблена справа. Те, що у нас біда в Донецьку, засмучує всіх нас дуже сильно. Навіть наші легіонери вже до сліз кажуть, що хочуть в Донецьк. Ну і ми, українці, також. Людям тут приємно бачити «Шахтар», приїхати на гру, подивитися на якісну команду, якісних футболістів. І, звичайно, вони запам'ятають на все життя, що ми привезли вперше в історії Лігу чемпіонів до Львова. Вони нам допомагають відчути себе тут, як удома. Але все-таки це не Донбас-арена, це не Донецьк. Керівництво «Шахтаря» пояснює увагу львів'ян до клубу з Донецька не тільки наявністю європейського бренду, а й певною роботою з місцевими вболівальниками. Ми ж не просто відкрили стадіон, привезли команду і вона грає. Такого не буває. Ми працюємо з дітьми, зі студентами, з багатьма прошарками львівських вболівальників. Вони нас підтримують, ходять на стадіон. Вважаю, за ці місяці, що ми у Львові, ми досить багато зробили. Сьогодні на «Шахтар» ходить вдвічі більше людей, ніж на Карпати. Хоча Карпати – місцева команда, яку споконвіку підтримують тут і люблять. Основне завдання клубних босів на час зимової паузи в чемпіонаті та Єврокубках – утримати в «Шахтарі» провідних футболістів. Влітку вони на силу повернули 7 легіонерів, які самовільно залишили команду. Невизначеність долі чемпіона України залишається, а разом з нею триває і кочове життя «Шахтаря».